Російські окупанти пошкодили або зруйнували в Україні понад 189 тисяч об'єктів інфраструктури. Серед них найбільше житлових будинків. Мова про понад 19 тисяч багатоповерхівок і близько 146 тисяч приватних садиб. Окупанти обстріляли майже 3,5 тисячі закладів освіти, зруйнували понад 1000 лікарень та амбулаторій. Постраждали і сотні промислових підприємств. Згідно зі звітом Світового банку, лише за перший рік повномасштабного вторгнення росіяни завдали збитків на понад 400 мільярдів доларів. Проте ця цифра у кілька разів більша, адже у звіті не врахували тимчасово окуповані території. Про відновлення України поговоримо зараз із Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго. Отже, модернізація, а не реставрація. Так ви охарактеризували підхід до відновлення України. Будь ласка, поясніть, що ви вкладаєте у це уточнення, ну, які кроки та цілі допоможуть рухатися у такому напрямку? Ви знаєте, якщо ми говоримо про відновлення України, потрібно дуже добре усвідомлювати, що для нас цей процес разом з процесом євроінтеграції, він є таким одним великим шляхом, який дуже тісно переплетений. Переплетений із новими стандартами, переплетений із будівництвом не просто нових будинків, а взагалі з будівництвом нових інституцій. Це підхід, який говорить про залученість наших мешканців кожної громади до всіх процесів, які пов'язані з відбудовою. Цей процес, до речі, нещодавно якраз був розшитий, скажімо так, на декілька глобальних тез, коли президент Володимир Зеленський в парламенті презентував бачення нової України, таку нову українську доктрину. Якраз це бачення буде зараз активно обговорюватись у суспільстві, і цей процес відновлення, він якраз також закладений і в баченні президента. Для нас і для всього світу Україна сьогодні буде визначати певну глобальну роль і в безпекових питаннях. На сьогодні Україна буде відігравати певну провідну роль, коли буде відновлюватися, коли буде будувати свою нову економіку. Звичайно, перед Україною стоять величезні виклики, які стосуються того, щоб максимально швидко повернути всіх наших громадян до України, до своїх домівок. На жаль, зараз більше ніж 8 мільйонів українців знаходяться за кордоном. Більше ніж 5 мільйонів українців вважаються тими людьми, які мають статус внутрішньопереміщеної особи. Тому для України, по-перше, величезні виклики. По-друге, весь процес відновлення – це пов'язаний процес з євроінтеграцією. І якраз ніякої реконструкції, ніякої реставрації, тільки нові європейські сучасні підходи і до відновлення країни, і до будівництва взагалі нових відносин в суспільстві. А західні інвестиції відіграють і ще відіграють принципову роль у відновленні України. Який відсоток у відбудові ляже на власні плечі, що називається? Наскільки ми просунулися у питанні притягнення до відповідальності РФ та їхньої якби матеріальної розплати за скоєне? На сьогодні є оцінка Міністерства економіки, де вони говорять, що більше ніж 70% якраз всього, що буде стосуватися відбудови, буде полягатися на приватний сектор. І це якраз також величезний виклик перед Україною для того, щоб будувати чесні, прозорі, зрозумілі європейські правила для всіх інвесторів, які будуть працювати в нашій державі. Якщо говорити про ці проблеми, які на сьогодні бентежить, скажімо так, і західних інвесторів, і тих, і той український бізнес, який працює на території нашої держави, я би виокремила таку проблему, яка пов'язана зі страхуванням воєнних ризиків. І на сьогодні вже зроблені перші кроки разом з нашими міжнародними партнерами. Наш уряд робить відповідні речі для того, щоб такі ризики безпосередньо були застраховані. Є певні проблеми, які пов'язані з доступом до дешевих кредитних ресурсів. І на сьогодні з такими ресурсами, звичайно, нам можуть допомагати наші міжнародні
міжнародні партнери. І, до речі, якщо говорити про швидке відновлення, сьогодні в Україні працює, навіть не в Україні, створена ще була в січні така велика координаційна міжнародна платформа, до якої входять представники України, до якої входять представники Європейського Союзу, представники всіх країн Великої Сімки і входять також представники всіх великих міжнародних фінансових інституцій. І на цій координаційній платформі якраз вирішується, які саме проекти першочергово будуть фінансуватися і реалізовуватись в Україні. Потреба на цей рік визначена більше ніж 14 мільярдів доларів. Першочергові об'єкти – це об'єкти, які пов'язані з відновленням енергетичної інфраструктури. І ми бачимо ту важку зиму, яку переживала Україна. Готуємося до наступної зими, захищаємо максимально свої енергетичні об'єкти. На другому місці стоїть відновлення нашої соціальної інфраструктури, транспортної інфраструктури і відновлення безпосередньо зруйнованого житла, тому що станом на сьогодні більше ніж 30 мільйонів квадратних метрів є в статусі пошкодженого або зруйнованого житла. Ця міжнародна платформа, вона буде допомагати Україні координувати зусилля для того, щоб процес самого відновлення відбувався якнаймога швидше і за контрольованими, скажімо так, процесами. До речі, якщо ми говоримо про компенсацію за зруйноване житло, то основним джерелом таких компенсацій якраз буде створений в Україні фонд ліквідації наслідків від збройної агресії Російської Федерації. І перші суми до цього фонду – це якраз були арештовані кошти російських банків. І Україна перша подала такий приклад, коли ми показуємо, як повинен працювати принцип справедливості, коли арештовані російські гроші працюють для того, щоб допомагати українцям, у яких зруйноване житло. Тому на сьогодні Україна веде безпосередньо таку пряму роботу для того, щоб всі ці активи Російської Федерації, які знаходяться по всьому світу, були максимально не просто заморожені, а для того, щоб були відповідні процеси, для того, щоб ці гроші юридично передавалися Україні і використовувались для того, щоб допомагати українцям відновлювати і житло, відновлювати соціальну інфраструктуру, відновлювати транспортну інфраструктуру і повертатися до такого активного життя в країні. Пані Олено, стосовно відчуженого майна в Україні всередині, наскільки я знаю, сума загальна сягає десь 25,8 мільярда гривень. Це на тепер прецедент цінний. Але всього Денис Шмигаль станом от на травень, здається, чи на червень, він сказав, що потрібно 600-750 мільярдів, от приблизно доларів, приблизно така сума. І ця сума зростає, війна ж іде. А чи готові наші партнери надавати, ну, бодай частину необхідного фінансування? Яка це частина? На сьогодні наші партнери надають нам уже таке фінансування. Наприклад, остання конференція, яка стосувалася відновлення і відбувалася в Лондоні, вона якраз і показала готовність наших партнерів нам активно допомагати. 50 мільярдів євро готовий надавати Європейський Союз, 1,3 мільярди доларів безповоротної грантової допомоги надають Сполучені Штати Америки, 3 мільярди доларів надає Великобританія під гарантії міжнародних інституцій і величезна кількість різних кредитних угод, яка підписана з міжнародними партнерами. Це також ознака того, що процес відновлення вже в Україні почався. Звичайно, для того, щоб відновити всі процеси, які пов'язані не просто з відновленням інфраструктури, чи енергетичної, чи транспортної, чи житлової, у нас ще величезна кількість інвестицій потрібна для того, щоб підняти наш бізнес, який також має значні руйнування, на жаль, від російської агресії. Але я думаю, що поступово всі ці речі будуть обов'язково відбуватись. І зараз, ну, точно без допомоги наших міжнародних партнерів Україна
Україні буде досить важко. Тому ми дуже щільно працюємо з усіма партнерами, які надають таку допомогу. Ми координуємося в реалізації і визначенні першочергових проєктів. Ми запроваджуємо різні цифрові інструменти. До речі, на тій же конференції в Лондоні був презентований такий цифровий інструмент, який називається «Платформа Dream», яка буде допомагати відслідковувати і за кожним реалізованим проєктом в Україні щодо відбудови, де кожний донор і кожний мешканець і кожний представник і уряду, і громади може дивитися, що відбувається з грошима того чи іншого міжнародного чи фонду, чи донору, що відбувається з проєктом, на якій він стадії реалізації знаходиться. І це якраз запорука того, що Україна готова всі проєкти надавати в такий прозорий, зрозумілий спосіб для того, щоб донори бачили, як використовуються їх кошти. Угу. А скажіть, будь ласка, а хто призначатиме кошти? Тобто, чи буде створено в Україні, там, чи планується створити в Україні якийсь, скажімо так, орган, який би ефективно розподіляв необхідні ресурси? Я думаю, що централізація розподілу коштів через єдиний орган – це не буде найкращим рішенням, тому що на сьогодні є кошти, які розподіляються безпосередньо урядом, і ми, наприклад, бачили таку швидку реакцію, коли потрібно було боротися з наслідками підриву Каховської ГЕС. Ми бачимо, як певні кошти розподіляються безпосередньо на рівні громад, і інколи уряди іноземних країн, різні міжнародні донори не через використання там бюджету, а напряму громадах надають ту чи іншу підтримку. Для нас на сьогодні головне мати єдину таку цифрову платформу, де можна побачити всі проекти, які безпосередньо реалізовуються з відбудови в Україні, де можна прослідкувати за ходом виконання реалізації такого проекту, де можна розуміти, кому задавати питання, чи це центральній владі, чи це місцевій владі. Саме головне забезпечити таку прозорість. Наскільки буде ефективною робота якогось нового створеного органу, мені здається, дуже, дуже сумнівно, тому на сьогодні я не бачу якихось ініціатив, які б стосувалися того, що повинен створений бути єдиний орган, який буде контролювати безпосередньо відбудову в Україні. Угу. Ну, бачите, я сам потрапив у пастку радянського минулого. Одним словом, не централізовано, а оці наші відомі вже в світі горизонтальні зв'язки і просто контроль за витрачанням ресурсів. Так, цільовим? Я думаю, обов'язково контроль за витрачанням коштів може робити безпосередньо і парламент, і наші відповідні профільні комітети. А саме головне, що контроль за використанням коштів будуть безпосередньо робити наші мешканці, наші громадяни, які найкраще знають, що потрібно, по-перше, для розвитку їхньої громади, тому що якщо ми говоримо про об'єкти критичної інфраструктури, тут уряд дуже швидко приймає рішення разом з місцевою владою, ми бачимо, як швидко ремонтуються і мости, відновлюються, як там швидко ведуться роботи з, наприклад, з ремонту тієї ж енергетичної інфраструктури. А якщо говорити про проекти розвитку, то тут вирішальне слово повинно бути обов'язково за громади, обов'язково за мешканцями. І я дуже щаслива, тому що нещодавно ми ухвалили закон 9165, де вже з наступного року всі наші громадяни зможуть голосувати через Дію для того, щоб обрати той чи інший проект в своїй громаді, який буде пріоритетним для реалізації і центральною, і місцевою владою. Тобто вже будуть вирішувати не чиновники в кабінетах, а будуть вирішувати наші громадяни, використовуючи цифровий інструмент «Дія», який на сьогодні є одним із самих ефективних у всьому світі. Пані Олено, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час. Ви внесли багато ясності, зрозумілості у питання. Це Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Була у нас на зв'язку. Гарного вам дня. Дякую. Дякую.